зробити свою жінку щасливою. Боєць Володимир Костюк реабілітується після поранення, яке отримав під Куп'янськом. Пропозицію робив у перервах між боями, а для весілля взяв відпустку. Пара військових одружилася у Тернополі. У селі Ілавча у центрі медико-соціальної реабілітації завдяки німецькому благодійному фонду люди можуть лікуватися безкоштовно. Військовослужбовець Володимир Костюк зміг стати на ноги після поранення. Реабілітуватися йому допомагає лікар-фізіотерапевт Іван Мазір. Був повністю лежачий. Повністю лежачий, він також не міг сидіти. Так, Володя? Не міг сидіти, не міг стояти. Про ходьбу тоді і мова не велась. По ногах було збережено декілька рухів. Займається також з ерготерапевткою. Жінка розповідає, працює 4-5 годин на день, і це дає результат. У нього не було сили, він не міг сам обслуговуватися. Це проявлялося тому, що він не одягався, він сам не приймав їжу, не вмивався, не чистив зуби. І над цим ми працювали. Тобто, коли ми збільшили силу у руці, він міг отримувати щітку, ложку, і відповідно він міг підняти її до рота. Він зараз одягає без проблем штани, взувається. У перервах між заняттями ставити чоловіка на ноги реабілітологам допомагає дружина Володимира – Олена. Зараз він не лише ходить, а й намагається повторювати за дружиною танцювальні рухи. До війни Володимир займався підприємницькою діяльністю. Коли почалась повномасштабна війна, добровольцем пішов на фронт, розповідає дружина бійця Олена Костюк. 24 лютого почалася війна, і 26-го зранку він вже пішов сам добровільно в воєнкомат. Я не хотіла, щоб він пішов. Просила, щоб не йшов. Але він сказав, що він так не може. Тому він іде захищати свою державу. Володимир був кулеметником у складі 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ, служив на Харківщині. Це відео зняли побратими Володимира незадовго до того, як він отримав поранення. Знімає Володю для тіктока. Танцюй, Володя. Файно. Чоловік пригадує події 19 травня цього року. Розповідає, тоді його підрозділ виконував бойове завдання під Куп'янськом. По нас скидали з дронів ВОГи і відповідно скинули вока з дрона, і той дрон біля мене зірвався, і воно попало мені в шию осколки, і мене зразу відключило. Тільки кліпав очима і все, руки, ноги не рухались. Один хлопець мене витягував, десь кілометр по лісі сунув між під обстрілами, тоді загинуло багато хлопців наших. Отямився у військовому госпіталі в Харкові, розповідає Володимир. Незважаючи на пережити, згадує про це з гумором. Зробили операцію. Зранку просинаюся і чекаю дружину. За якийсь короткий час прийшла дружина, яку треба було теж рятувати. Впала в оморок. Ой, не знаю. Так і було. Та й бавить мене вже 5 місяців. Дитину народили жінкою, хату збудували, реалізував себе в кар'єрному рості. Ну, все, що я хотів, то вже все мав. Мрію зробити свою жінку щасливою. А це тільки в тому випадку реально, коли я буду здоровий. Наталія Бончук, Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Військовослужбовці Гаяне та Дмитро Разборські стали на весільний рушник. Вона – лейтенантка військово-юридичного інституту, а він – сержант 67-ї окремої механізованої бригади. Щоб одружитися в Тернополі, Дмитро повернувся з фронту. Він воює на Лиманському напрямку. Привітати молодят прийшов побратим Дмитра Анатолій Танасишин із дружиною Катериною. Познайомилися на війні з ним вже безпосередньо. Дуже сильно раді, в них там дуже захоплива історія кохання. Бажаємо їм тільки всього найкращого і сімейного благополуччя. Ну і, звісно, мирного неба над головою. Дмитро родом з Нововолинська, а Гаяне з Харкова. Пара розповідає, разом вже 7 років. Ми були знайомі дуже давно, ще коли ми жили у Нововолинську, ще до повномасштабки.
Ми вже з того часу зустрічалися. Єдине, що ГНЕ була завжди кадровою військовою, а я до війська вже приєднався у 22-му році під час повномасштабки. Я трішки шокована, насправді я вперше в Тернополі. Ніколи не думала, що я буду тут виходити заміж, але так воно вийшло. Дмитро освідчився ГАЯНЕ у вересні. Для цього взяв відпустку і зробив сюрприз. Дівчина каже, про наміри Дмитра не здогадувалася. Я взагалі не очікувала. Я була впевнена, що він на той момент їхав на позиції, але він сама домовився, взяв свій відпуск і приїхав. Привітати Дмитра зі створенням сім'ї прийшла його сестра Ольга Алексєєва. Бажаю їм щастя, здоров'я і щоб вони довго-довго прожили в мирі, злагоді і любові. На запитання, що планують зробити після перемоги, молодята відповідають так. Після перемоги організувати нормальне сімейне життя, тихий сімейний затишний дім та якісь, напевно, думки про майбутнє, якось шукати себе в цьому світі поствоєнному і жити щасливо. Так. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Патріша Янг – фізична терапевтка зі Сполучених Штатів Америки. Протягом тижня вона обмінювалася досвідом із українськими колегами та проводила реабілітацію для пацієнтів з ампутованими ногами. Це індивідуально, по-різному. Є багато вправ, багато завдань. Ми намагаємося підбирати вправи так, щоб вони стикалися з викликом, але не впадали в зневіру. Це набуття впевненості. Я думаю, мій стиль фізичної терапії полягає переважно в тому, щоб дати пацієнтам пояснити мені, чого вони потребують, подивитися на їхній старт і потім намагатися вдосконалити цю техніку так, аби їм було комфортно, аби вони були самостійними і впевненими. Навчалася з іноземними фахівцями фізична терапевтка Тетяна Паламарчук. Загалом в Україні реабілітація розвивається зараз швидкими темпами, завдячуючи війні. І тому ми повинні навчатися і багато досвіду перебирати від тих країн і від тих фахівців, які мають працюють з військовими вже дуже давно. Це були і приклади того, як можемо працювати з допротезування з військовими, тобто це і вправи різні, і використання різних засобів допоміжних, якогось обладнання так само, і багато порад ми отримали. Патріша Янг каже, реабілітація – це спільна робота протезистів, терапевтів та пацієнтів. Вони всі так прагнуть успіху, і вони не дозволяють собі зневірюватись. Тож я вважаю, що кожен з них працює дуже наполегливо. Протезисти відмінно постаралися над тим, аби все зробити за такий короткий проміжок часу. І якість відмінна, і терапевт з пацієнтом працюють як одна команда. Це було неймовірно спостерігати, якого успіху вони досягають всього за ті лише 2 чи 3 дні, що ми працюємо разом. Я дуже вражена командою, вони дуже вправні, дуже захоплені, дуже винахідливі. Я думаю, вони дарують натхнення і допомагають цим людям. І загалом, я думаю, пацієнти допомагають їм досконалюватись, і через це вони продовжують ставати кращими. Як повідомила координаторка семінару Олена Цимбалюк, навчання тривало за підтримки швейцарського посольства та громадської організації «Пацієнти України». Нагадаємо, іноземні фахівці приїхали до Тернополя 30 жовтня. У семінарі взяли участь 10 протезистів та 10 фізичних терапевтів із Тернополя, Чернівців, Вінниці та Одеси. У селі Єлавче у Центрі медико-соціальної реабілітації люди можуть лікуватися безкоштовно. Голова благодійного фонду «Гуманітарна допомога» міста Білефельд Пітер Регер каже, центр забезпечує за гроші благодійників з Німеччини. Чоловік приїжджає сюди щороку та каже, допомагають центру 27 років. В 96-му році ми відкрили цю лікарню. Потім вона стала медико-соціальної реабілітації. Ми його повністю забезпечуємо з Німеччиною за допомогою фонду «Білефельд». Все, що купляємо, на виду. Ми поставили ті сонячні батареї, щоб воду гріти цілий рік, опалювати. Ми виділяємо в місяць до 6 тисяч євро. Десь до 6 тисяч євро. Для того, щоб опалювати центр та нагрівати воду, благодійники 7 років тому встановили сонячну батарею та твердопаливний котел, розповідає заступниця директора благодійної організації Фонд благодійності Марія Свистун.
Зі словами, цей заклад є одним з проєктів їхньої благодійної організації. Ціле літо ми маємо теплу воду, коли сонце, то ми маємо тепло. На зиму ми опалюємо цими дровами. За допомогою альтернативного опалення економлять, каже Марія Свистун. За її словами, приміщення площею 400 квадратних метрів опалюють дровами, які привозять українські благодійники. Щоб опалити цю лікарню, всю це і цих два будинки, нам виходить до 50 тисяч. Це ми маємо котел наш, який має потужність 45 кВт. І ми десь дров за сутку в нас дров йде на зиму, десь 100 кілограм. На даний час, зараз, якщо є ще тепло, ще є сонечко, сонячні батареї там на день цього, то ми тільки опалюємо там на вечір або зранку, тако, щоб була вода ще тепла, щось цього на даний час. А як зима, то ми палимо круглосуточно. Лікар-терапевт Василь Дунець каже, у медичному закладі є 6 палат для 16 пацієнтів. Люди старших вікових груп мають можливість проходити реабілітацію і лікування. Зараз у центрі проходять реабілітацію 13 пацієнтів. Гріють нас, лічать нас, так що можемо бігати. І вода тепла є, хочеш помийся, хочеш той вон. Ніхто нічого не хочеш, лежиш собі, віддихаєш. Готують дуже смачно їсти в нас. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Так тренуються гравці футбольної команди «Генезис». Нещодавно команда здобула срібло у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги у віковій групі U17. Юнаки перемогли у 5 матчах і в одному поєдинку програли, розповідає гравець «Генезису» Мартин Козарчук. Вийшли, напевно, не до кінця настроєні. Не знаю, не вийшло виконати тренерську задачу на гру. Пропустили швидкий гол і не вийшло. Зараз команда готується до зимових турнірів з футболу. Гравець «Генезису» Тарас Охотницький розповів, які завдання команді ставить тренерський штаб. Стати кращими, ніж свій командник, суперник, щоб бути індивідуально сильним, щоб можна було піти десь далі, в лігу першу там, чи кудись. Щонайменше два турніри зіграють хлопці команди «Генезис» U17 під час осінньо-зимової перерви, каже тренер юнаків Андрій Івагеш. Зараз у нас буде перехідний період, це турнір Миколая, це буде кубок ректора, де буде брати участь дві студентські команди і дві ліцейні команди. Це буде проходити на форматі великому полі 11 на 11. Ми працюємо два рази тренування в день і я думаю, що всі шанси у нас є і поборотися з ними за перше місце. Це останній навчальний рік хлопців в ліцеї, розповідає гравець команди Олександр Ревуцький. Каже, він, як і всі гравці команди, планує продовжити займатися футболом після закінчення ліцею. Думаю, що треба поступити в педагогічний. Всі свої, всіх знаю. І буду далі займатися футболом. Ціль – грати в професійній команді. А там як буде? Спортивний директор «Генезису» Василь Івагеш розповів про перспективи для юнаків по завершенні навчання в ліцеї. Ні одного футболіста нема, що сказав, що я закінчую ліцей і не буду грати в футбол. Всі би хотіли продовжити своє життя. Однозначно, більшість людей, які це самі таланти в нас, то це запрошується Тернопільська Нива і багато професійних команд. Ті, що трохи ще, бо розуміємо, що є у 17-18 років, всі не можуть грати в футбол. Більшість людей поступає в Тернопільський педагогічний університет, де вдосконалюють свої тренувальні процеси, виступають у чемпіонаті України серед студентів. І ми знаємо, як студентська ліга наша виступає на європейському рівні. Це вже великий плюс. І тішить одно, що на сьогоднішній час і практично кожного року із 43 чоловіка випускників, 39-40 чоловік поступають у вищі навчальні заклади і продовжують своє, мається на увазі, життя в футболі. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.